І у нас зараз на часі рубрика «180 секунд». Сьогодні Альона буде виконувати своє завдання. У нас було опитування на сайті, висіло вже майже добу. Ви могли проголосувати, чи зможе вона виконати завдання, яке сьогодні рубрика «180 секунд» пропонує, а саме пролистати за 180 секунд всі сторінки журналу. І 76% з половиною вважають, що ти зможеш. А 23, відповідно, решта думають, що ти не зможеш. Ну, якщо я буду заважати, то звичайно не зможеш. Ні, ти знаєш, ти... що мені так писали, що я не зможу саме тоді, в тому випадку, що я дівчина. І я знайшла цікаву якусь статтю і розпочну читати. Ага. Розумієш, тобто, якщо я робив, я б зміг, тому що я не читаю, а тільки, ну, тільки картинки дивлюся. Це дівоча така справа читати журнали. До речі, я хочу сказати, що я обожнюю журнали, проте останнім часом в мене завжди немає часу їх читати. І я навіть не читаю і не купляю вже десь півроку. Ну він такий прикольно те, що він такий глянцевий, його ніби легше листати. Якби була газета або жовті сторінки, там все набагато складніше. Ну давай, якщо ти готова, ми будемо робити зворотній відлік. Три, я готова. Два, один, і час іде для тебе вже прямо зараз. 180 секунд пішли. Тож, дуже прикольна машина. Ну, ти не забувай, що головне при пролистуванні журналу це оце робити, цей рух. А? Намащувати ти знаєш, пальці. Що так, насправді так невірно робити. Я потім зроблю дуже вірно, комплекс Наполеона. Тому що це допомагає схоплювати сторінку. Ні, а ти знаєш, що якась королева знаю. Так само померла. Адже померла? Якась королева, я не пам'ятаю, що значить, яка. Якась королева. Якась королева так померла, адже взяли не журнал, а книгу, котру вона дуже часто читала, і ці листочки ядом обмочили. І коли вона так облизувала, вона потім облизувала і яд. Адже, слухай, гарна ідея. Буде мати на увазі, мишяком сторінки змазувати. Прикольно. Прикольно. А, слухай, ну ти реально оселимо так планету листаєш, разом. Ніби ти потім есе будеш писати. Тобі треба встигнути, в тебе залишається 125 секунд. Ну, ще половина. Фруктісмен. Що? Куди? Ти ще встигаєш помічати, що там написано, ще й рекламу робиш? Новий комп'ютер. Так як часто ти Європа робиш це вдома? Європа за $225. Розказуй, як часто ти це вдома робиш. Я ж кажу, що взагалі-то я прихильниця, проте останні півроки навіть не купляю, вже немає закрилося часу. Закрилося кіоск спресу? Ні, не закрився. Так? Просто я купляю, а вони лежать. А ти предплату робиш якогось журналу? Тебе та ні, я люблю в кіоску чого? Покупати. Тебе залишається вже менше 100 секунд, 94 секунди. Всі, щоб походіть, і тут ще і ще їжа. Половини немає, якщо я не помиляюся, тому давай. Старт-ТВ! А нічого, що тут пам'яточка? Так я не знала, думаю, хтось читав. Як мило, це підказка була для кого? Для їжачка? А, так, до речі, було ж завдання знайти Старт-ТВ, ось її знайшла. Ну давай, ну ти облизуй пальці, ну слухай, ну покажи, як ти вмієш. Ось так треба робити. Це реально дуже прикольний досвід, тому що, наприклад, ми розгадували вже про поштарку, яка, пропрацювавши 30 років на пошті, і язиком щодня нализувала і приклеювала марки, вона змогла шпалери вдома поклеїти язиком. Це вам не що попало. Тому ці знання тобі обов'язково знадобляться в житті, я переконаний. Бачу, я вже швиденько. Залишається 48, 46, 45 секунд. 43, 42, 41. Ні, ну ти пришвидше. Ну облизуй, ну реально, ну так не цікаво. Серйозно, зараз будеш спочатку встати. Це ж ключовий момент. Ну, мені здається, що всі листають журнали саме так. І збоку це виглядає дуже прикольно. Тому що я знаю, що є такі навіть ці, ну, змочувати їм пальці можна в такому поролоні спеціальному. Богиня Олімпа, це про мене. Богиня Олімпа. Ну, богиня сирійська так точно. Невеста. Залишається знайти Олімп. Под небом Аустерліца. Так, ну що все. Я падаю, 30 секунд я тобі пропоную в зворотньому відліку зробити це. 8, 7, 6, 5. 4, 3. Є. І все, час вийшов, журнал, блін, все пролістало. Молодчина, 76% були переконані, вони були впевнені, що вона зможе це зробити, і вона таки це зробила. 76%. На секундочку, дякую, тут було 176 сторінок. Ну, секунда, сторінка, в принципі, в такий ритм, коли взяла, то було прикольно. Так. Молодець! Дякую, що голосували, і дякую тим 23, котрі не проголосували, ви робите мене сильнішим. Чекайте на наступні 170 секунд. В ефірі живого і музичного.